будують багатоповерхівки на висоті у Нью-Йорку. Пролетів! Надо в кусты ховаться. Вон кусты горят. Кусты горят. У нас сейчас сухое. Пролетим вроде. Ну, один день бабушка и внук погибли. Он пришел, она сначала погибла. Он пришел ее смотреть, и вот там вот он погиб. Ну, там еще похлеще. Он орал, там он пытался перевернуться, я его успокаивал. Губы смачивал ему и все. Не двигаюсь, сейчас скоро приеду. Ну, когда не приехали, нужно убирать. Он, наверное, не садится, а ложится. То зря вы садитесь. Один сел, он пол тела оторвало. Сьогодні 29 червня, ми у Нью-Йорку, тут надзвичайно сильні обстріли. Один з мікрорайонів, який розташований на вершині, де зосереджені багатоповерхові будинки. Ну, буквально з самого ранку, кожні 10 хвилин сюди щось прилітає. Ось позаду мене свіжий приліт, нам щойно показав місцевий чоловік, оббитий кут будинку. Цей же місцевий чоловік Олексій нам щойно показував двох своїх загиблих сусідів. Просто лежать на підлозі, накриті покривалом. Обстановка надзвичайно складна. Поступово, як і часів яр, тютюн. На виїзд чи мародерить? Ви не виїжджать? Даремно чи дарма? Це там, де були. А, я ж казав, що до церквушки на парк. А це вже Турецьк, пару кілометрів від Нью-Йорка. Зовсім нещодавний приліт. Будинок потрохи від нього відламуються шматки і падають на землю. Ну, ймовірно, це був каб, бо ось тут все розбите. Ось тут все розбите, там склалося авто. Ось така картина. Російський наступ. Доволі неочікуваний, як мені здається, на цьому напрямку продовжується.